Повалені дерева та велетенські вирви на Житомирщині, Копачі, Бурштину знищили гектари лісів і вже підкрадаються до Поліського природного заповідника. В охоронній зоні начебто знайшли нові поклади. Якщо ж дістануться туди і почнуть рити, то природний об'єкт, де краєзнавці роками намагались зберегти флору і фауну, під загрозою знищення. Це взагалі свіже тут. Капець. Юлія – вчена Національної академії наук. Нині в Олевському районі досліджує водні об'єкти. Кілька днів тому з чоловіком на прогулянці неподалік села Перга натрапили на знищений копачами ліс. Землі хотіли набрати до колеги, а я не знаю, де тут вже набирати. До роботи на цьому клондайку підходили ґрунтовно. Копали не один день і не на один метр вглиб. Тому робили ось такі укріплення, аби старателів не засипало. Копачів тут нині немає. Місцеві кажуть, з'явилися чутки, що щедрі поклади бурштину знайшли поблизу Поліського природного заповідника. Тому добувачі ринули туди. Шукаємо нову ділянку і ми. Спочатку через село, далі лісовою дорогою. Зрештою натрапляємо на копачів. Угледівши нашу автівку, кидають знаряддя і розбігаються в різнобіч. Аби швидше втекти, копачі залишають після себе усе. На деревах одяг, а в копанках – лопати. На імпровізованому столі – недоїдене смажене сало. Від цього табору до природного заповідника рукою подати. За два тижні знищено там декілька гектарів лісу. І, тобто, якщо це не припинити або не врегулювати якимось чином, то не виключено, що там за місяць-два люди дійдуть до заповідної зони. Цих шукачів каміння ми зустріли за кілька кілометрів від заповідника, просто на узбіччі. Кажуть, боятися їм нічого і показують сьогоднішній трофей. Це ерунда. На 30 гривень. Це зараз не приймають. Це зараз не беруть взагалі. Беруть зараз все. Беруть. Скажи, ціна піднялася. Місцеві краєзнавці приголомшені зухвалістю копачів та бездіяльністю правоохоронців. Кажуть, понад півстоліття намагаються зберегти рельєф, флору та фауну 20 тисяч гектарів заповідника. Якщо ж бурштинокопачі дістануться цього лісу, всі зусилля зійдуть на нівець. Екологічна катастрофа неминуча. Гідросистем, річок малих, озер, боліт в тому числі, як гарантії екологічної безпеки не тільки Полісся і України загалом, а можна сказати всієї Європи. Та клопіт екологів мало турбує копачів. Селяни кажуть, каміння миють не лише місцеві. Бачу, вельми багато приїжджих є. А приїжджають звідки? У поліції нас запевнили, роблять усе можливе, аби завадити знищенню лісів. Постійно проводять рейди. Але затримувати шукачів доводиться рідко. У них продумано все до дрібниць. Угледівши чужих, миттєво попереджують один одного про небезпеку та тікають. Відтак, здебільшого правоохоронцям перепадає лише їхня техніка. Затримані ж не надто переймаються покаранням. Люди не бояться, просто немає що їм втрачати. Вони відбивають буквально за декілька виходів незаконної видобучі бурштину ті штрафи. І тому вони для них це не є суттєво. Люди кажуть, копали і копатимуть, бо не вірять у врегулювання законів про видобуток бурштину. Чому нету? Бо там кришують. До сих пор його нету. Скільки років піднімається? І поки урядники міскують над законопроектом, правоохоронці чи не щотижня виявляють нові місця незаконного видобутку бурштину. Анна Махно, Богдан Рябунець, програма «Вікна», СТБ.